Друзья, всем доброе и деловое утро. Анна Козлова, Митя Кулішов сегодня это утро вместе с вами проведут. Так, і давайте далі подивимось, що ми сьогодні побачимо. Як завжди, наша команда підготувала найцікавішу та найактуальнішу інформацію. Дивіться сьогодні у діловому ранку. Світовий авторинок зібрався в одному місці – у Франкфурті. Чим дивують концерни на автосалоні, дізнаємось уже за кілька хвилин. А чому через неправильну систему мотивації компанії втрачають мільйони, дізнаємось від Ольги Сидор. Хобі усе частіше приносить більше прибутків. Сири від фермерів на світовому ярмарку в Італії та фестиваль «Фламенко» в Іспанії завершилися укладанням тисяч угод. На кого очікують комерційні успіхи уже найближчим часом у рубриці «Новини звідусіль». Ось і дочекалися. Британський дослідницький центр економічних досліджень оприлюднив футуристичний прогноз щодо ВВП провідних країн світу. І сталася сенсація. Гаряча п'ятірка змінилася. Подробиці за кілька хвилин. Вирують пристрасті і у вітчизняному бізнесі. Адже бухгалтерам треба складати звіти за 9 місяців. Допоможе порадами радник міністра фінансів Олена Макеєва. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті із перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Але про все це згодом. А зараз новини від нашої інформаційно-аналітичної служби. Через швидше похолодання опалювальний сезон може початись в кінці вересня. Про це заявив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко. За його словами, стан технічної готовності України майже 98%. Проте укладання договорів з теплопостачальними компаніями повільне. З більш ніж 2000 підписано лише 400. Кіберполіція в Україні фіксує по кілька інцидентів на день. Про це повідомили у Нацполіції. Там також зазначили, що це не означає цілеспрямовану загрозу для громадян, адже віруси надсилаються з усього світу. Робота над створенням системи загального сповіщення населення продовжується. Крім того, тривають переговори з операторами, щоб вона стала доступна на державному рівні. Законопроект про інтеграцію окремих районів Донбасу практично готовий. Про це повідомляють в адміністрації президента, зазначаючи, що документ відповідає зобов'язанням України згідно з Мінськими угодами, і це сприятиме політико-дипломатичному врегулюванню ситуації на Донбасі. Проте, коли його подадуть до Верховної Ради, поки невідомо. Реакція Угорщини на ухвалений закон України про освіту пов'язана з парламентськими виборами в Україні і бажанням відвернути увагу від проблем з ЄС у міграційних питаннях. Про це заявили в адміністрації президента України. На думку заступника глави Держадміністрації Костянтина Єлісєєва, Україна має продемонструвати, що має хребет і не сходити з наміченого шляху. Нагадаємо, в уряді Угорщини відзначили, що блокуватимуть будь-який прогрес в інтеграції України з Євросоюзом та накладатимуть вето на всі важливі для країни рішення. Ще 5 національних антидопінгових агентств приєдналися до заклику про відсторонення Росії від участі в зимових Олімпійських іграх 2018. Про це повідомляють Facebook автори ініціативи з Інституту національних антидопінгових організацій. Так до їх вимоги приєдналися Бельгія, Італія, Кенія, Латвія і Люксембург. Таким чином, загальна кількість країн, які виступили проти участі російської збірної в Олімпіаді 2018, досягло 37. Фейсбук заблокують на території Росії, якщо він не виконає закон про локалізацію персональних даних. Про це повідомив голова Роскомнагляду. Він також відмітив, що соціальна мережа LinkedIn вже припинила роботу на території Федерації через невиконання закону. Твіттер визначив термін локалізації даних, а от Фейсбук жодного офіційного листа не прислав. У Роскомнагляді відзначили, у мережі є час до наступного року. Рівень народжуваності в США досяг найнижчої позначки за всю історію. За минулий рік на кожну тисячу жінок лише 62 немовляти, повідомляють у Центрі контролю та профілактики захворювань. За думкою експертів, жінки не народжують через нестабільність економіки. Зараз в уряді країни розробляють програми підтримки та стимулювання молодих мам.
П'ятий рік поспіль компанія Apple займає перше місце серед найдорожчих брендів світу. За підрахунками Interbrand, наразі вона коштує майже 185 мільярдів доларів. В трійку увійшли також Google і Microsoft. Facebook та магазин Amazon рекордно подорожчали на 48 та 29% відповідно. А от вартість комп'ютерного бренду Hewlett-Packard знизилась майже на 20%. Prada та Canon теж дешевшали, більше ніж на 12%. Місця застарілих брендів згодом зможуть зайняти нові – медіаплатформа Netflix та розробник хмарних технологій Salesforce. Сегодня очень отличный повод попросить отпуск у своего руководителя, потому что сегодня Всемирный день туризма, и прогнозируют, к 2030 году количество туристов составит 1,8 миллиарда человек. Ого, до 2030 року ти мені кажеш про інформацію, да, яка буде далековато. 2030. Так. А я тобі трошки поближче розкажу інформацію, яку я знаю, і в продовження цієї прекрасної теми. Днями відбулася асамблея Всесвітньої туристської організації ООН. І такі висновки, що до 2020 року Азія наростить свою частку у світовому ринку туризму до 28%. А от Європі доведеться поборотися за свої 52%. Ну, а які ще события із міра бізнесу произошли іменно в этот день узнаем далее в нашей рубрике «Хронограф». 27 вересня 1672 рік. Королівська африканська компанія отримала монопольне право на торгівлю рабами з Африки. Британська торговельна компанія, що існувала із 1660 по 1752 роки, спочатку іменувалася Компанія королівських авантюристів, які торгують із Африкою. Володіла факторіями на західному березі африканського континенту. Основне джерело доходів – работоргівля. У період із 1672 по 1689 компанія реалізувала близько 100 тисяч рабів. Вела також видобуток золота. За назвою місцевості копалень отримала свою назву відома англійська золота монета «Гінея». 1940 рік. Німеччина. Німеччина, Італія та Японія підписали Троїстий пакт. Він передбачав розмежування зон впливу між країнами нацистського блоку при встановленні нового світового порядку і військової взаємодопомоги. Німеччині та Італії призначалася провідна роль у Європі, а Японській імперії – в Азії. До Берлінського пакту приєдналися також залежні від німецького уряду Угорщина, Румунія, Словаччина та Болгарія. СРСР також запропонували приєднатися до пакту. Радянський уряд дав згоду за умови віднесення до галузі інтересів СРСР Румунії, Болгарії, Фінляндії та Туреччини, яке Німеччиною не було прийнято. 1960 рік. Радянський Союз. Розпочали будівництво Останкінської телевежі, найвищої у Європі. На момент завершення робіт у зоні дії передавачів проживало близько 10 мільйонів осіб. Нині вежа охоплює територію із населенням понад 15 мільйонів осіб. 1965 рік. Радянський Союз. Скасували Ради народного господарства. Цей місцевий орган управління промисловістю створили 1957 року внаслідок Хрущовської адміністративно-господарської реформи. Передбачалося, що ресурси будуть розподілятися раціональніше і всі проблеми вирішуватимуться швидше. Міністерства за непотрібністю ліквідовувалися. Однак на більшості території СРСР раднаргоспи себе не виправдали. 2001 рік. Норвегія. Уряд Норвегії запропонував премію за математичні дослідження – Абелевську премію. Її назвали на честь норвезького математика Нільса Хенріка Абеля. Починаючи із 2003 року, премія щорічно присуджується видатним математикам сучасності. Грошовий розмір премії дорівнює Нобелівській і в доларовому еквіваленті становить близько мільйона доларів США. Метою засновників цієї премії було не тільки заохочення математиків зі світовим ім'ям, але й широка реклама та популяризація сучасної математики, особливо серед молоді. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. До вашої ваги прогноз щодо першої четвірки зодіакального поясу, а це Овен, Тілець, Близнюк та Рак. Дивимось! Овни, не варто довіряти вашим колегам. Вчіться працювати в команді, тим більше зараз, коли цього вимагають обставини. Сьогодні вам буде невигідно демонструвати небажання впрягатися в спільний візок.
Дельці, сьогодні ваші колеги будуть заважати налаштовуватися на робочий лад, бо постійно будуть відволікати вас від ваших безпосередніх обов'язків. Виправте це неподобство і не звертайте на них уваги. Близнюки, сьогодні зірки не рекомендують вам надовго відволікатися від виконання ваших робочих обов'язків. Будь-який погляд у бік або ковток чаю буде причиною збою робочого настрою і втрати уваги, що, напевно, не буде сприяти якнайшвидшому завершенню трудового процесу. Раки, сьогоднішній день варто провести під гаслом «За спокійне життя», бо стреси і нервові зриви дуже можливі. Присвятіть цей час собі, відпочиньте. Просто намагайтеся насолоджуватися життям і ні про що не турбуватися. Все у вас буде добре. Неважно, куда вы собрались, это Харьков, Хмельницкий, Львов или Ужгород, нужно знать, какие погодные условия сейчас в этом регионе. Ну и, конечно же, расскажет нам об этом прогноз погоды. Смотрим. Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Таїсія Головко. Далі дізнаємось, чого слід чекати 27 вересня. Наші пращури помітили, якщо у цей день дує північний вітер, то літо буде теплим. Погода у містах Центральної України радуватиме місцевих жителів. Найвищу температуру зафіксують у Дніпрі – 19 градусів із позначкою «плюс». Мінімум очікують у Вінниці – плюс 15. Вночі термометри показуватимуть лише близько 10 градусів тепла. У населених пунктах заходу не прогнозують опадів. Переміну хмарність чекають у Чернівцях, Івано-Франківську і Тернополі. В інших містах буде ясно більшу частину доби. Середня температура в день становитиме 16 градусів вище нуля. Вночі найнижчий показник очікують у Рівному – плюс 8. На півдні буде тепліше, в Одесі та Херсоні, наприклад, у темну пору доби обіцяють 13 градусів із позначкою «плюс». На градус прохолодніше буде у Миколаєві. Денна температура триматиметься в межах від 16 градусів вище нуля до плюс 19. У Запоріжжі буде ясно весь день. Погода на сході буде стабільною. Лише у Луганську та Харкові хмари то закриватимуть небо, то звільнятимуть його. Опадів у регіоні не прогнозують. Найнижчий показник очікують у Харкові – плюс 14. Температура у Донецьку буде на 2 градуси вищою. Схожі показники фіксуватимуть і на півночі. У Сумах у світлу пору доби чекають 14 градусів вище нуля. Небо над цим містом переважну частину дня буде чистим. У Чернігові та Житомирі теж буде ясно. Денна температура у цих населених пунктах буде майже однаковою, становитиме плюс 15. У Києві чекають на суху погоду. У столиці буде ясно майже увесь день. Повітря прогріється до 16 градусів вище нуля. Такий був прогноз погоди на 27 вересня. За місячним календарем у цей день можна братися за вирішення найскладніших завдань. На цьому все. І з вами була Таїсія Головко. Бажаю, аби у вашому житті завжди було безхмарно, незалежно від того, яка погода на вулиці. Побачимось! Мировая пресса помогает Марку Цукербергу искать няню. Зарплата 130 тысяч долларов в год. График 5 через 5. И также указано в анкете, что эта молодая семья постоянно в движении и располагает несколькими резиденциями. Але є декілька але. Потрібно говорити вільно на мандарині. На мандарині не говорю. Готовим переїхати до Сан-Франциско 2. Ступінь бакалавра мати. Я магістр. Угу. 3 роки досвіду. Нет. Виховательки, так. Да. Потім любов до дітей. Дітей я обожаю. І вміння надати першу допомогу. Закінчив курси молодшого медработника по уходу за больними. Майже готовий. Почти. От залишився опит і мандарин. І мандарин. На мандарині я швидко навчусь говорити, нічого складного. О чому ще пише світова преса, смотрим далі в нашому обзорі. Ви
ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Останнім часом все більше роздрібних покупців мігрують з реальних супермаркетів до інтернет-магазинів. За мінливим товарним трафіком слідують і кредитні установи, банки та небанківські фінансові компанії. Зараз практично кожен онлайн-магазин пропонує можливість купівлі товару у кредит. Ясна річ, що кредит видає не сам торговець, хоча є й винятки, а партнерські банки або фінансові компанії. За великим рахунком в даному випадку йдеться про кредити, що видаються безпосередньо в точках продажів на покупку товару. Єдина важлива відмінність – це фізична відсутність позичальника в магазині. Інтернет-середовище диктує свої вимоги до процесів. Для торговця це не проблема. Клієнт бачив і хоче купити. Товар доставляє кур'єр. І в цей момент можна все перевірити, підписати необхідні папери, передати чеки тощо. А ось переважна більшість вітчизняних банків поки не готові до нових викликів. Не готові затвердити кредит без фізичної присутності позичальника, а потім передати договір на підписання разом з кур'єром, який здійснює постачання товару. Але ж так могла б в ідеалі виглядати покупка товару в кредит в онлайн-магазині. Але ні, банкам все ще потрібна фізична присутність позичальника з паспортом та ідентифікаційним кодом. Цей ринок аналізує на своїх шпальтах тижневик «Бізнес». За задумом київської влади, спорудження у центрі столиці європейських вуличних смітників мало створити у Києві привабливий інвестиційний клімат і прискорити програму перетворення Києва на європейське місто і світовий фінансовий центр. Так, у серці старого Києва з'явилися смітники модерної конструкції і схоже на круїзний лайнер білосніжна машина, що їх вночі обслуговує. Замість містських наземних контейнерів тут встановили стаціонарні механічні приймальники з підземними бункерами, які раніше можна було побачити хіба що під Макдональдсом. Коли бункер наповниться, ця машина – євросмітник із землі вийме і забере, а у яму поставить такий самий. Любо-дорого глянути. Але гладенько було тільки на папері, а в дійсності сталося, як завжди, чорті що. Чому ж київські євросмітники стали своєрідним символом наших мертвонароджених реформ, аналізує видання 2000. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся і надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше. Приближается время сдачи отчета за 9 месяцев, а там не за горами уже и Новый год. Поэтому какие изменения ожидать в бухучете и что стоит сделать прямо сейчас? Ну а відповіді на всі ці питання знає і розкаже нам скоро, буквально за мить. В студії це Олена Макеєва. Чекаємо. Ольга Сидор, бізнес-тренер. Закінчила Львівський державний університет імені Івана Франка та міжрегіональну академію управління персоналом за спеціальністю економіка та управління підприємством. В 1999 році отримала освіту у Франклінському університеті за спеціальною програмою управління бізнесом. Є викладачем MBA, експертом з питань мотивації персоналу. Спеціалізується на розробці стратегії розвитку персоналу, оцінці кадрового потенціалу підприємства та ефективності керівників при прийнятті рішень в умовах невизначеності, недостатності інформації та нестачі часу. Є розробником одноіменних тренінгів, автор численних статей та публікацій. Доброе утро, Ольга. Доброго ранку. Ну и наш традиционный вопрос, который мы задаем всем нашим гостям. Какое утро вам приятно вспомнить, самое-самое запоминающееся? Взагалі я жайворонок, тому я люблю всі ранки. А з недавнього можу поділитися, це ж у нас були дощі, я живу за містом, живу в лісі, в нас дуже багато грибів і... Я встаю ще в досвіда, йду в ліс, ще так тільки-тільки починає світати. І от 8 ранку я вже виходжу з лісу з повним кошиком грибів, а мені назустріч йде море людей з порожніми кошиками, і всі мені заздрять, на мене дивляться, і я думаю, єс, це той ранок. Неймовірні відчуття, да, коли з повним кошиком, а всі з порожніми. Ви змотивували їх прийти слідуючий раз пораніше. Я жалкую про це. Краще б я прийшла наступного разу. До речі, тема мотивації в нас, в принципі, сьогодні з вами будемо про це розмовляти. Що таке невмотивована поведінка співробітників, адже вони ж дорослі. Слі люди. Мова йде про те, що все-таки в нас діловий канал, і ми говоримо про мотивацію в бізнесі. Mm-hmm. Так?
Що таке мотивація в бізнесі? Це коли керівник, спеціалісти, власники розробляють певний перелік заходів для того, щоб досягти бажаної поведінки від своїх співробітників. От якщо ми отримуємо бажану поведінку, ми кажемо, що мотивована поведінка. А коли ми отримуємо зовсім не те, на що ми сподівалися, ми говоримо про те, що поведінка такої людини не є мотивованою. Тобто це не означає, що в неї немає своєї внутрішньої якоїсь мотивації. Просто вона йде всупереч тому, що від неї хотіли. Я можу навести приклад, якщо це буде цікаво. З власного досвіду. Керівник і власник мережі аптек дуже був задоволений, вражений тим, як йде обслуговування в Макдональдсах. Коли ти приходиш купувати каву, тобі кажуть, може ви ще хочете кекс? Там, да? І він хотів, щоб коли люди приходять до нього в аптеку, провізор відповідав приблизно так само. Ви хочете купити бінт? Може ви до нього ще зеленку купите чи йод? І все, що він зміг придумати для того, щоб мотивувати працівників на таку поведінку, він почав їх винагороджувати, якщо в чеку є дві і більше позиції. А якщо чек, який вибиває працівник, має тільки одну позицію, він навіть придумав на цю пусінький штраф 10 копійок за цей чек, щоб от він думав, що він мотивує людей продавати більше. Що він натомість отримав? Натомість він отримав, ну, справді, декілька людей робили так, як він хотів, але переважна більшість, він був в шоці, і як тільки він це дізнався, він припинив цей експеримент, перестали вибивати чек, якщо приходить людина купувати одну позицію. Тобто вони накопичували декілька одиниць товару для того, щоб потім пробити 2-3 позиції і отримати за це винагороду. Це протизаконно. І, ну, я кажу, що власник був в шоці і змушений був змінювати систему мотивації. Але в даному випадку ми якраз кажемо про немотивовану поведінку. Зрозуміло. Ну, що таке мотивація, ми вже розібрались. Мотивація в бізнесі, прежде всего. Ну, а які системи мотивації вже доказали свою ефективність? Так, в залежності від того, які завдання ставить перед собою компанія на найближчий час, ми можемо розробити принципи мотивації. Ну, наприклад, якщо я хочу поводити себе на ринку достатньо агресивно, продовжувати атакувати в завоюванні своєї ніші, то і працівники, яких я повинна до себе притягнути, теж повинні відповідати моєму характеру. Тобто вони теж повинні бути агресивні, вони повинні готові працювати без перерви, без якихось обмовок, що ой, в мене закінчився робочий день. А для того, щоб таку людину притягнути до себе, да, їй потрібно платити більше, ніж середня за ринком. Да, тому що та, якщо в нас буде середньоринкова ціна, то, ну, це людина, яка прийшла з 9 до 6 пропрацювала, а обідня перерва з 1 до 2, ви напевно стикалися, коли ви телефонуєте, комерційна компанія, з 1 до 2 ніхто не бере трубку, в них обід. Як таке може бути? Це, ну, це для когось нормально. Для когось це абсолютно неприйнятно. І от якщо ви хочете, власне, таких енергійних людей, які готові от разом з вами долати перешкоди, то вам потрібна інша система мотивації, ніж та, де ви просто людей приймаєте, ну, от, з готових працювати в системі, вже якісь сталі. Да? То такі принципи системи мотивації для цілої компанії розробити достатньо легко. Можна дати рекомендації як для цього відділу, як для цього, як для цього. А от коли ми стикаємося з конкретною людиною, наприклад, у вас є керівник відділу маркетингу, і ви хочете від нього якоїсь певної поведінки в роботі, щоб він щось робив. Ось тут вже стоїть питання, а що для нього зробити конкретно? І це набагато складніше. По суті, на сьогоднішній момент
жодна система мотивації, яка б вона відома і розкручена не була, не дає 100% гарантії. І тут знов-таки ми будемо говорити про немотивовану поведінку. Тобто я правильно розумію, є така загальна система мотивації, наприклад, висока заробітна плата для всієї компанії. А коли хочеться окремо якогось робітника, як ви кажете, там, маркетолога, наприклад, замотивувати, то треба вже подумати, що саме для нього, і конкретно це... Таке, ну, конкретні такі. Конкретні, це дуже залежить і від людини, яку мотивують, і від людини, яка мотивує. От знов-таки можу навести приклад з власного досвіду, коли в одній тій самій компанії ми почали розробляти нову систему мотивації для маркетологів. Відділ маркетологів досить великий, компанія-виробник. І проблема з маркетологами полягала в тому, що і полягає в тому, що це люди, робота яких не дає швидкого результату. От якби це був там електрозварювальник, ми знаємо, скільки він зварив вузлі, ми можемо його оплачувати за кожну таку роботу. А маркетолог придумує продукт від самого початку, і до перших продажів, і подальших продажів. І в часі це може бути від півроку до року, до двох. Ну, ми ж не можемо не платити йому, поки не побачимо результат. Він вже зараз повинен щось отримувати. І оті всі варіанти, давай спочатку буде 2 копійки, а потім ти щось заробиш, ну, це теж нікого не влаштовує, тому що всіх є сім'ї, їх потрібно годувати, оплачувати квартиру. І тому була розроблена спеціальна система мотивування для цих маркетологів, яка враховувала, от, власне, такий великий термін в результативності їх роботи. Потім, і він впроваджений, він діє з, ну, вже досить давно, років, напевно, 5-6, ми вже його вдосконалювали, тобто там працює. А компанія вирішила, раз цей метод мотивації хороший, ми теж саме зробимо для бухгалтерів. Да? І вони самостійно по аналогії, як от нас вчать, зробили для бухгалтерів роботу. Проходить пару місяців, і мені зізнається директор з персоналу, що от ми зробили таку мотивацію, вона не працює. А чому не працює? А тому що керівник відділу бухгалтерів не може так само сприймати цю систему мотивації, як керівник відділу маркетологів. Чому? Кожного разу, коли їй потрібно виставляти оцінку роботі своїх підлеглих, вона оцінює не роботу, а самого підлеглого. Цю їй шкода, бо вона мати одиначка, виховує дитину. Цю їй шкода, тому що вони тільки переїхали, винаймають квартиру. Ця новенька, вона старається, і в неї, виходить, всі відмінниці, всі молодці, а працювати, ну, з роботою незадоволені. Тому от і компанія одна та сама, розумієте, і метод мотивації, і там непоганий, і тут, але він не працює. Все потрібно бути індивідуально, так? Завжди. Виходить так. А системи фінансової мотивації, вони рідкісні в Україні? Якщо так, то чому? Цей метод не дуже розповсюджений, на жаль. Одна з причин, яку я можу назвати точно, це відсутність довіри від працівника до свого працедавця. В нас була навіть спроба, ну як в нас, в Україні, була спроба впровадити таку систему, тому що вона дійсно об'єктивна і вона, в цьому є сенс. Намагалася зробити через страхові агенції. Тобто яким чином? Я як працедавець щомісяця відкладаю на рахунок страхової компанії ту суму, яку я тобі повинен виплатити через рік. Як директорові, якщо ти виконаєш всі зобов'язання, тоді дійсно працівник мав би гаранта у вигляді страхової компанії, яка вже працедавець нікуди не може подітися. Він вже все одно ці гроші віддає щомісяця, і працівник точно їх може отримати. Але щось в законодавстві в нас не працює, чому таким чином от не приживається. Я не дуже розуміюся на страховому бізнесі, але чомусь воно не приживається, хоча ідея була прекрасна. Якщо мова йде про те, що сам працедавець повинен буде в кінці року заплатити потрійну зарплату,
то це дуже великий ризик, і на сьогоднішній момент фактично ніхто на це не погоджується. Угу. А каковы причины, что сотрудники действуют вопреки ожиданиям работодателя, несмотря на все усилия их руководства? Коли ми маємо одну людину і оцінюємо, що в неї відповідальність на 5 балів з 5, а комунікабельність на 4 бали з 5. І поруч сидить другий працівник. В нього і відповідальність на 5 балів з 5, і комунікабельність на 5 балів з 5. То оце мислення по аналогії, що нам каже? Що перший точно такий самий, як другий, тільки трішки більш комунікабельний. Так. Угу. Да? Угу. Це мислення по аналогії. От я вам зараз приведу примітивний приклад, який повністю руйнує таке бачення. Зі школи ви, напевно, знаєте формула води. Звичайно. H2O. Угу. Дві молекули, два атома водню і один атом кисню. Молекула води. Що я роблю? Я додаю ще один атом кисню. H2O2. Якби я мислила по аналогії, я б сказала, що це та сама вода, тільки більш насичена киснем. Угу. А насправді, хто знає хімію, це знає, що це є перекись водню. Це взагалі нічого спільного з водою немає. Ви не приготуєте борщ. Да? Так це я взяла просто два атоми, примітивні, прості два атоми з найпростішого елемента. Людина ж набагато складніша структура. І це я тільки вам навела приклад з, там, з двома позиціями, угу, комунікабельність і відповідальність. А ще, крім цього, є там і ініціативність, і уміння брати на себе там відповідальність, і вибудовувати взаємини, все, що завгодно. Це дуже складна структура. І тому отаке мислення по аналогії, коли ми бачимо двох людей, воно просто неприйнятне. Якщо мова йде про те, що у вас є працівники першої ланки, наприклад, люди, які працюють на конвеєрі, які мало спілкуються з клієнтами, мало спілкуються з зовнішнім офісом, і чия робота дуже чітко регламентована, береш це, переносиш сюди, кладеш сюди, то нам для них розробити систему мотивації простіше, тому що ми чітко розуміємо послідовність дій, яку вони повинні виконувати. Як тільки ми починаємо підніматися по структурі компанії догори, ми зустрічаємося з таким явищем, як неможливість чітко прописати процеси, які повинен виконувати той чи інший керівник. Тому що дуже часто той самий керівник відділу маркетингу, він повинен приймати рішення, які приймаються раз на рік, раз на півроку, або він розрулив якусь ситуацію, і вона більше ніколи не повториться. Ми не можемо це наперед знати, але по тому, як він розрулює ці ситуації, чи як він розробляє стратегії і придумує якісь акції, ми можемо бачити, чи він ефективний, чи неефективний, але прописати наперед ми не можемо. Угу. Тому от і є складність цієї мотивації. Зрозуміло. А як підтримати систему мотивації, коли власник затримує зарплату? Наприклад, така ситуація. Майже неможливо. Тому що поведінка співробітників в період, коли затримується зарплата, це вже є лакмусовий папір лояльності працівників і відношення працівників до працедавця, а працедавця до своїх працівників. Я наведу вам приклад. Є різні причини, чому затримується заробітна плата. Мережа, велика мережа в Києві магазинів. В них виникли якісь судові проблеми, і вони не мали можливості виплатити своєчасно працівникам заробітну плату. Але довіра працівників до компанії була настільки висока, вони 2 місяці терпляче чекали, поки їм виплатять зарплату, вони вірили своєму працедавцю.
Розумієте? Чому ж така довіра вірили. Була? Звідки? Тому що їх не обманювали. Їх не обманювали до того. Їм відкрито сказали, ви знаєте, що в нас отака ситуація. Ми вам обов'язково все виплатимо. І навіть ті, хто мали якісь погашати кредити чи платити за квартиру, вони в когось позичали, вони чекали, вони працювали. І дійсно, коли це все закінчилося, компанія розрахувалася, виплатила їм все, що заборгувала, і далі все нормально. Інша компанія теж така, теж велика, теж виникла затримка десь на 4-5 днів. Розрахувалися потім. Пройшло ще місяця три, і от перше, що мені почали жалітися працівники, коли я прийшла в цю компанію вперше, це така образа, що їм затримують заробітну плату, а як це так, люди не мають за що доїхати додому. Тобто це було один раз на 4 дні. Пройшло вже 3 місяці після того, як це відбулося, але настільки нелояльні працівники до компанії, що це було єдине, про що вони змогли поговорити з малознайомою людиною на той час. Угу. Ольга, спасибо большое, що к нам сьогодні прийшли в гості, нам таких на жизненних примерах. Так, дуже дякуємо за приклади, дійсно. Дякую вам. Мы надеемся, у нас еще много вопросов осталось, но, к большому сожалению, мы не успеваем вам их задать. Будем надеяться, что вы там придете еще раз в гости. Снова. Я буду дуже рада, дякую. Приходите, хорошего дня. До побачення. Дякую. Єдиний в світі Rolls-Royce Hyperion, виставлений на продаж в Арабських Еміратах. Виготовили цей автомобіль десь близько 9 років тому, і коштує він 4 мільйони 500 тисяч євро. Ну, я тобі скажу, що машину і тоді ніхто не купив, і зараз знову вона виходить на аукціон, і ціна все падає і падає, а популярность. Но, можливо, куплять тепер. Ну, будем верить. Будем верить. Ну, а какие еще новости из мира автомобилей расскажет нам Владислав Мороз? Влад, доброе утро, тебе слова. Доброго ранку, Аню та Мітю. Вітаю усіх глядачів першого ділового. У наших автомобільних новинах сьогодні мова піде, зокрема, про заряджену версію седана Toyota Corolla та плани бренду Infiniti щодо випуску електричних моделей. Перший серійний електромобіль Infiniti з'явиться за 2 роки. Про це повідомили у керівництві японської марки. Прототип нині проходить випробування. Концептуальну версію нової моделі презентують у січні на автосалоні в Детройті. Відомо, що це буде незалежна модель, а не електрична версія уже існуючої автівки. Для авто розробляють нову платформу, але в конструкції електромобіля будуть елементи концепт-кара Prototype 9. Не виключено і використання 150-сильного двигуна Nissan Leaf. Компанія Toyota показала спортивну модифікацію Altis-CX седана Corolla. Модель представили на презентації у Тайвані. Зовні від стандартної версії автівка вирізняється зміненим повітрозабірником у бампері та аеродинамічним обвісом. Також передбачені 17-дюймові диски та невеликий спойлер на кришці багажника. В інтер'єрі з'явилися яскраво-червоні вставки на передній панелі, кермовому колесі та дверях. Під капотом 1,8-літрова бензинова четвірка потужністю 140 кінських сил. У парі з нею працює безступеневий варіатор. Продажі моделі на ринку Піднебесної уже стартували. Ціни починатимуться із 26 тисяч доларів. Компанія Renault у співпраці із Лондонським центральним коледжем мистецтв провели конкурс серед молодих дизайнерів. Їм поставили завдання показати своє бачення авто майбутнього. 15 студентів коледжу представили свої проекти. Кращою роботою став концепт-кар Zipflow. По суті, це навіть не авто, а безпілотні сферичні модулі. Модель не має коліс, адже пересувається за допомогою магнітної левітації. Можна з'єднати таких декілька сфер і отримати щось на кшталт автопоїзда. Друге місце посів концепт-кар Flo. Авто може бути пасажирським мікроавтобусом або фургоном. Модель View – третя у рейтинзі. Концепт став оригінальною капсулою у вигляді кулі на колесах. У Франції водіям будуть платити за відмову від поїздок на автомобілях. Такий експеримент вирішили провести влади регіону Іль-де-Франс. До його складу включили і Париж.
Оригінальне рішення пов'язане із бажанням зменшити затори на дорогах у години пік. На роботу на власних автівках нині їздять понад 40% мешканців регіону. Тому водіям пропонують домовлятися із друзями і сусідами та разом їздити в одній автівці. За кожну спільну поїздку платитимуть по 2 євро. Ліміт виплат – 50 тисяч. Експерти підрахували, що зараз на один автомобіль у Парижі і його околицях припадає 1,1 людини. Якщо у кожній автівці, крім водія, буде хоча б по одному пасажиру, затори зменшаться на третину. Це вже не перша подібне рішення у Європі. Раніше стимулювати поїздки з попутниками вирішила влада Роттердама. На цьому наразі все. Більше цікавинок дізнаєтесь від ведучих ранкової студії. Спортивні новини доби розповім зовсім скоро. Дочекайтесь! Все виды топлива ежедневно на АЗС преподносят нам сюрпризы. Ну, ты знаешь, Митя, я бы сказала, что наразі ця галузь найсюрпризніша, мені здається, в нас в Україні. І взагалі то скільки коштує паливо на наших заправках зараз, давайте це і дізнаємось. Бензин та дизель протягом вівторка 26 вересня подорожчали ще більше. Так, преміальний А95 подорожчав у середньому на 41 копійку – до 27 гривень 19 копійок. Найменший літр пального коштував в Сумській, Чернігівській та Дніпропетровській областях. Житомирська та Луганська області платили найбільше. Солярка додала 46 копійок на літрі і у середньому по країні коштувала 23 гривні 45 копійок. Дешевше можна було заправитися у Сумській, Полтавській та Харківській областях. Дорожче на сході країни. Автогаз подешевшав на 19 копійок – до 13 гривень 87 копійок. Найдешевше автогаз пропонували на Житомирщині, Київщині та Вінниччині. Тернопільська та Херсонська області заправлялися дорожче інших регіонів. Дивіться далі у діловому ранку. Хобі усе частіше приносить більше прибутків. Сири від фермерів на світовому ярмарку в Італії та фестиваль фламенко в Іспанії завершилися укладанням тисяч угод. На кого очікують комерційні успіхи уже найближчим часом у рубриці «Новини звідусіль». Ось і дочекалися. Британський дослідницький центр економічних досліджень оприлюднив футуристичний прогноз щодо ВВП провідних країн світу. І сталася сенсація. Гаряча п'ятірка змінилася. Подробиці за кілька хвилин. Вирують пристрасті і у вітчизняному бізнесі, адже бухгалтерам треба складати звіти за 9 місяців. Допоможе порадами радник міністра фінансів Олена Макеєва. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті із перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Коли ви бачите успішний бізнес, це означає, що хтось колись прийняв сміливе рішення. Пітер Друкер – автор 39 бестселерів з менеджменту, теорії про глобальний ринок та концепції інформаційного робітника. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. До вашої уваги прогноз щодо другої четвірки зодіакального поясу, а це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Дивимось. Леви, сьогоднішній день може розкрити вам привабливі кар'єрні перспективи. Якщо так, не варто відкладати рішення, зараз все складеться більш вдало. Так що сміливо приймайте пропозиції, які обіцяють вам професійне зростання і високу зарплату. Це може бути робота вашої мрії. Діви, сьогодні у вас намічається дуже продуктивний робочий день. З самого ранку на вас чекають екстрені наради і термінові справи. Але не панікуйте, зберігайте холоднокровність, і успіх вам гарантований. У найскладнішій ситуації ви зможете не розгубитися і отримати похвалу від керівництва. Терези, сьогодні краще перепочити. Зробіть все можливе для того, щоб впоратися з роботою якомога скоріше. Скорпіони, вам може перешкодити помилкова пихатість. Примусьте її замовкнути, нічого псувати вам картину успіху. Якщо вас вже щось турбує, краще виговоритися, але у колі сім'ї. Про ваші переживання абсолютно не потрібно знати тим, хто пов'язаний з вашими справами.
Швидкість технічного прогресу вражає. Я думаю, ти тут не будеш зі мною сперечатися. І дивні винаходи також. І от ці винаходи дісталися вже і до б'юті-індустрії. Виробили аерограф для макіяжу за $600, який сам може тебе намалювати. Але поки ти навчишся ним користуватися, треба буде використати велику купу різної косметики. Тому поки будемо користуватися там спонжиками, іншими приладами для простими. Да. Працюємо за старими схемами. Я тебе теж немножечко удивлю, не тільки своїм гаджетом, який я хочу тобі анонсувати, але і тим, що я теж інтересуюсь цією сферою, це теж б'юті-сфера. І у мене є гаджет, який називається принтер для ногтей. Манікюр він не зробить, але ти вибираєш рисунок, і він наносить тобі цей рисунок на твої красивенькі ногтики. Правда, стоїть 35 тисяч гривень. Ага, що для того, щоб зробити такий манікюр. Так? Ну, саме тут гаджет стоїть. Ну, мабуть, тут теж будемо працювати за старими схемами. Поки що по старинці. Ну, а які ще самі останні, самі модні гаджети дивимося далі в нашому обзорі? Захистити будинок від пожежі чи затоплення допоможе винахід розробників з Дубліна. Home Secure з'єднає домашні датчики диму та води з вашим смартфоном. Для цього необхідно вставити пристрій у розетку та підключити його до Wi-Fi мережі, а також до бездротових сенсорів. Після цього у разі виникнення небезпечної ситуації власник Home Secure отримає повідомлення про це на телефон. А це дасть змогу вчасно викликати служби порятунку та зберегти свою домівку. Розумні кросівки презентували у Сполучених Штатах Америки. Digit Soul підходить як жінкам, так і чоловікам. Керувати ними, як і іншими смарт-пристроями, можна з телефону. У спеціальному додатку ви бачитимете дані, визначені Digit Soul. Серед них швидкість руху, кількість пройдених кілометрів та спалених калорій. Це взуття також може виявляти проблеми зі стопою власника і сповіщати про них. У ці кросівки також вбудували термометр, аби ви знали точну температуру на вулиці. Одна з їхніх особливостей – те, що вони закриваються автоматично після того, як власник одягне їх. Повного заряду Digit Soul вистачить на 2 тижні роботи усіх його функцій. Інноваційний термометр для тіла презентували у Німеччині. Дігрі передусім буде корисним для батьків, адже за станом дитини можна буде спостерігати віддалено. Цей пристрій має вигляд бездротового навушника. Він дуже легкий та гнучкий, а тому майже невідчутний. Через Bluetooth-модуль термометр з'єднається зі смартфоном. Він постійно стежитиме за температурою тіла людини. У додатку на телефоні можна встановити ту температуру, яку вважаєте критичною. Якщо термометр зафіксує її, на телефон прийде звуковий сигнал. Самого доброго утра желает вам вся команда Первого делового. Генеральный партнер нашей программы – компания LostCallNet. И далее в нашем эфире пятерка самых рейтинговых новостей от интернет-партнера Урайнформ. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман повідомив, що в економіці є ознаки зростання. У 2018 році буде надано послуг на сотні мільярдів гривень, а зростання ВВП перевищить 3%. Голова Нацбанку України Валерія Гонтарєва з 27 вересня пішла в безстрокову неоплачувану відпустку. Інформацію оприлюднила прес-служба Нацбанку. У повідомленні підкреслюється, що у відпустці Гонтарєва перебуватиме аж до моменту призначення нового керівника НБУ. Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко повідомив про готовність інфраструктури до опалювального сезону. Вона становить 97,6%. Також Зубко зазначив, у випадку зниження температури опалювальний сезон стартує раніше, ніж планувалося. Росія не може брати участь у миротворчій місії в Україні, бо є агресором і перемовин з нею бути не може. Про це в інтерв'ю телеканалу CBC заявив президент України Петро Порошенко. Спеціальний представник Держдепартаменту Сполучених Штатів по Україні Курт Волкер заявив, що США не визнають анексію Криму, навіть після того, як Російська Федерація поверне окуповані райони Луганської та Донецької областей. За словами Волкера, в обох випадках має місце російське вторгнення в Україну.
американец Грегори Дин выиграл в лотерею $100. И когда он пришел получать деньги, он с этих $100 купил еще одну лотерейку за $10 и выиграл $500,000. Слухай, ну це так щасливчик, так щасливчик. Прийшов в крамницю, придбав, стер і все, все тобі дуже просто. Виграв таку велику суму. А от мешканка Флориди виграла $10,000, коли евакуйовувалася через ураган. От буде людині на ремонт. Слушай, ну интересно. Ну а кому еще? Как, откуда привалили деньги просто на голову, расскажет Катя Косенкова. Катя, доброе утро. Вітаю Аню та Мітю. Продуктивного ділового ранку усім глядачам. З вами Катерина Котенкова та рубрика «Новини звідусіль». Кремоподібні і тверді, зі смаком і без, сири всіх форм і сумішей в центрі уваги в італійському місті Бра. Фестиваль присвячений високоякісним сирам невеликих виробників. Проходить він кожні 2 роки. Цього разу святкує 20-річний ювілей. Вулиці і площі Бра перетворили на величезний сирний ярмарок. Свою продукцію представляють понад 300 учасників з 23 країн. Іринео приїхав з острівної держави Кабо-Верде, яка знаходиться у Західній Африці. Сьогодні він представляє сир з козячого молока. На його батьківщині подібний роблять тільки 20 скотарів. Для мене дуже важливо представляти свій продукт на цьому ярмарку. Ніколи б не подумав, що наш сир буде на одному із найбільших світових заходів із сиру. А ось і бажає цей сир покуштувати. Смак відрізняється від нашого сиру, тому що він походить із землі Кабо-Верде, з іншого регіону. І цей смак дуже унікальний. В цьому році в центрі уваги сир, зроблений з сирого молока, яке пройшло процес пастеризації. Сире молоко – головний компонент сиру. Воно з'єднує сир із його територією і його виробником. Якщо його пастеризувати, то додасться промислова складова. І цей зв'язок буде розірвано. У багатьох країнах обмежують або забороняють виробництво сирого молока з міркувань безпеки харчових продуктів. Але експерти кажуть, що сир з пастеризованого молока більш схильний до зараження бактеріями ззовні. У сирому молоці є власні особливі антитіла. Вони опираються зараженню краще, ніж сир із пастеризованого молока. Відвідувачі в захваті. Це не просто смачно, це дуже смачно. У мене в роті і досі шматочок моцарели, тому що відірватися неможливо. Організатори кажуть, що мета виставки – збереження місцевих кулінарних традицій. А відвідувачі тим часом насолоджуються незвичайним смаком сирного морозива. Фестиваль фламенко пройшов в іспанській столиці. Зачаровують ритми андалузької музики. Учасники демонструють майстерність в танцях, співах і грі на гітарі. Головне у фламенко – пристрасть і імпровізація. Фламенко – це справжня музика, яка проникає в саму душу. Мені здається, ті, хто не люблять фламенко або втомилися від нього, просто не чули справжнього фламенко. Тому що ледь почуєш його, то він тебе зачаровує. Багато учасників фестивалю... Рішення уряду Сполучених Штатів Америки заборонити всім федеральним агентствам використовувати програмне забезпечення, яке розробила російська компанія «Лабораторія Касперського». І ця новина викликала паніку. От я думаю, якраз треба цю нішу займати нашим українським фахівцям. Я сподіваюся, що нас зараз дивляться спеціалісти, або вони вже не слышали цю новину, не від нас вже услышали її. Но в свою чергу російські компанії заявили, що «Лабораторія Касперського» ніколи ні з якою країною не співпрацювала в плані кібершпіонажу. І Кремль, в свою чергу,
пообіщав примінити в США ответні міри. Ну, дійсно, хочеться сказати, так би ми і повірили. Я думаю, всі посміхаються з цієї новини. Насправді, які ще дозволи або заборони існують в світі інших компаній, давайте далі подивимось в нашому наступному огляді. Збитки біофарми через пожежу можуть сягнути мільйонів доларів. Складські приміщення сильно пошкоджені вогнем. Там розміщували в основному інгредієнти для виготовлення ліків та готову продукцію. Під час пожежі на фармацевтичному заводі у Білій Церкві працівники підприємства не постраждали. Українські аграрії з початку 17-18 маркетингового року експортували 1,3 мільйона тонн олійних культур. Це майже в два рази перевищує показник за аналогічний період минулого року. Про це повідомила прес-служба Державної служби з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів. Експорт ріпаку за звітний період також продемонстрував позитивну динаміку і зріс порівняно з аналогічним періодом в два рази – до 1,2 мільйона тонн. Найбільший у світі алмаз вагою 1109 карат купив британський ювелір за 53 мільйона доларів. Ціна набагато нижче за минулорічну оцінку дорогоцінного каменю. Експерти кажуть, для ситуації на ювелірному ринку алмаз занадто великий. Один карат алмазу оцінюють в 48 тисяч доларів. Рекордну ціну встановив алмаз «Рожева зірка» у квітні поточного року. За один карат покупець платив більше мільйона доларів. Аналітики консалтингової агенції в області брендингу Interbrand опублікували рейтинг найдорожчих світових автомобільних брендів. Лідером стала Toyota. Експерти оцінили загальну вартість цього автогіганта в 53 мільярда доларів. На другому місці опинився Mercedes-Benz, а на третій позиції закріпився BMW. А ось найінноваційніша компанія в галузі машинобудування, американська Tesla, посіла останню сходинку рейтингу. Її оцінили в 4 мільярди доларів. В аэропорту Новосибирска таможенники задержали гражданина Китая, который перевозил 920 листов, прям листов неразрезанных, украинской гривны. Цікаво, я не уявляю навіть, як він це все перевозив. А в мене більш норовлива новина. В Женеві три іспанські туристки забили туалет швейцарського банку та три ресторани подрібленими купюрами 500 євро. Загальна сума 100 тисяч євро. І потім ще адвокат цих туристок сказав, що вони все оплатять. Я не знаю, навіщо взагалі. Я завжди думав, це дуже дивно. Чому жінки в уборні ходять групами? Оказується, от що там робиться. Ну, а скільки стоїть гривна, тим же євро, к доларам, к другим валютам, узнаємо далі в нашому обзорі. Нацбанк послабив офіційний курс гривні. Рубль в день у вівторок стабілізувався по відношенню до долара. Євро продовжив зниження проти долара, відпустивши до мінімума за місяць на тлі побоювань щодо результатів виборів в Німеччині і нестабільності перед референдумом до незалежності Каталонії. Інвестори фіксують прибуток після недавнього подорожчання нафти до багатомісячного максимуму на хвилі оптимізму щодо відновлення балансу між попитом і пропозицією на нафтовому ринку. Ціни на золото прийшли до зниження у вівторок після того, як американський долар подорожчав перед виступом глави ФРС Джанет Єлен. Музичний сервіс Spotify. Чутки ходять про нього, що він повинен вийти на IPO. Так от, уявляєш, що він відкинув найщедрішу пропозицію від Tencent. І я тобі скажу, що цей китайський інтернет-гігант оцінюють в 380 мільярдів доларів. Це колосальна сума. А які ще компанії виходять на IPO? Либо, можливо, ходять якісь слухи по цим поводам, узнаємо далі в нашій рубриці. Знизилися фондові ринки Азії через новий сплеск напруженості у відносинах між США і Північною Кореєю. Європейські фондові індекси падають у після розпродажу акцій технологічного сектора на Уолл-стріт і на тлі напруженості навколо Північної Кореї. Українські фондові ринки зростають. Індекс UX піднявся на 1,74%, а ПФТС додав 0,06%. На підйомі усі блакитні фішки, крім акцій компаній Raiffeisen Bank Aval. З-поміж інших лідує Моторсіч. Другий день поспіль російські індекси акцій зростають слідом за паперами нафтогазових компаній.
Фондові індекси США ростуть у вівторок в очікуванні стат даних про ринок житла і довірі споживачів до американської економіки, а також виступів цілого ряду керівників Федеральної резервної системи, включаючи її голови Джанет Єлен. Дивіться далі у «Діловому ранку». Ось і дочекалися. Британський дослідницький центр економічних досліджень оприлюднив футуристичний прогноз щодо ВВП провідних країн світу. І сталася сенсація. Гаряча п'ятірка змінилася. Подробиці за кілька хвилин. Вирують пристрасті і у вітчизняному бізнесі, адже бухгалтерам треба складати звіти за 9 місяців. Допоможе порадами радник міністра фінансів Олена Макеєва. І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті із перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго «Ділового ранку». Коли людина бере на себе серйозний ризик, їй необхідна внутрішня дисципліна. Джордж Сорос – американський фінансист, інвестор. Мітя, осінь. А це означає що? Що я почала цікавитися хокеїстами. Я тобі показувала, які просто неймовірно гарні чоловіки грають в хокей. Погоджуйся зі мною. Я з тобою согласен. Я тебе скажу даже більше, щоб более быть привлекательным, потому что в хоккей играют настоящие мужчины. Я хожу в клюш с клюшкой и даже летом. Но для тебя нет секрет. Своих НХЛовских любимчиков ты не увидишь в на Олимпиаде 2018 года, потому что Федерация хоккея, НХЛ, как ты знаешь, конечно же, она не допускает профессионалов играть на Олимпиаде. Поэтому, увы. Но сезон начался, тебе все на руку. А я також знаю, що Хорват підписав контракт з Vancouver Canucks і угода на 6 років, а базовий гонорар за шайби – 33 мільйони доларів. Все, успокойся. Все, хватить, я понял. Ти просто вот унижаєш мене з кожної своєї фрази о хокеї. Ну а які ще новини, не тільки із хокейних ліг, но і інших видів спорту, розкаже нам Владислав Мороз. Влад, тебе слово. Дякую, Аня та Мітю. Вітаю усіх глядачів, хто нині з нами. Полтавська Ворскла видна деяким своїм футболістам заробітну плату за 11 місяців. Італійський Мілан може очолити Карло Анчелотті або Антоніо Конте. Останні новини спорту розповім далі. Напередодні відбулись перші матчі другого туру Ліги чемпіонів. Донецький «Шахтар» зіграв у гостях із «Манчестер-Сіті». Статус фаворита гри букмекери віддавали господарям матчу. Зрештою, вони не помилилися. Гірникам не вдалося вибороти перемогу у англійського клубу. Свій наступний матч «Шахтар» зіграє у гостях у нідерландського «Феєнорда» 17 жовтня. Полтавська «Ворскла» винна деяким своїм футболістам заробітну плату за 11 місяців. Про це повідомляють вітчизняні медіа. Найбільші борги команда має перед своїми ветеранами. Новачків це стосується менше. Проте керівництво час від часу гасить заборгованості. Наприклад, нещодавно клуб отримав гроші за червень. Нападник Парі Сен-Жермен Неймар попросив керівництво клубу задовольнити його трансферне бажання. Бразилець хоче, щоб ПСЖ придбав Каріма Бензема із Реала. 25-річний гравець вірить, що у нього не буде проблем із французом, який за багато років у Мадриді із Кріштіану Роналду звик до другорядної ролі в команді. За ідеєю Неймара, Бензема стане заміною Едісону Кавані, з яким у найдорожчого гравця світу стався конфлікт. Європейські видання повідомляють, що Неймар навіть контактував із Бензема, щоб переконати нападника покинути Реал заради ПСЖ. Щоправда, Карім не став дослухатись до порад бразильця та продовжив контракт із Вершковими. Мілан може отримати нового наставника улітку 2018-го. Росонері планують запросити Карло Анчелотті або Антоніо Конте. Обидва італійці зараз мають роботу, однак Мілан сподівається, що влітку вони будуть готові до зміни команди. Керівництво клубу незадоволене Вінченцо Монтеллою. До слова, тренер Челсі Конте зізнався, що скоро повернеться в Італію. У той же час у Німеччині прогнозують відхід Анчелотті, який працював у Мілані із 2001 по 2009 роки. Карло нібито покине Баварію наступного літа.
У Женчені завершилися матчі 1/16 фіналу тенісного турніру «Женчень Open» категорії ATP-250. Українські тенісисти Сергій Стаховський та Олександр Долгополов перемогли у своїх поєдинках. Стаховський виграв свій матч у Ніколаса Кікера із Аргентини із рахунком 6-3-6-3. Долгополов був сильнішим за Ллойда Харріса із ПАР 6-3-6-4. У другому раунді відбудеться українське дербі. Стаховський зустрінеться із Долгополовим і в будь-якому випадку представник України потрапить в 1/4 фіналу турніру. На цьому у мене все, але діловий ранок триває. Я ж передаю слово ведучим ранкової студії. Доброго всім ділового ранку. Генеральний партнер нашої програми – компанія «Lostcall.net». До вашої ваги прогноз щодо третьої четвірки зодіакального поясу, а це стрілець, козиріг, водолій та риби. Стрільці, сьогодні вам захочеться простежити за трудовою дисципліною в рядах ваших колег. Постарайтеся зробити це тонко, м'яко і ненав'язливо, щоб вони нічого не запідозрили і не дуже сильно розсердилися на вас за ентузіазм. Він до добра не приведе. Козороги, сьогоднішній день несприятливий для нових починань. Можливі дрібні збитки, так що займіться чимось несуттєвим і простим, тим, що не вимагає великих зусиль і не впливає на ситуацію. Або ж зверніть увагу на вирішення сімейних проблем, робота може і почекати. Водолії, сьогоднішній день буде непростий. Дрібні конфлікти з вашими товаришами по службі будуть вам заважати отримувати задоволення від роботи. Постарайтеся знайти вихід з цієї ситуації. Риби, сьогодні вам треба бути дуже дипломатичними і зуміти догодити всім, починаючи з прискіпливого керівника, закінчуючи новими вимогливими партнерами. Енергії у вас зараз більше, ніж достатньо, так що розподіліть сили розумно, щоб довести до кінця всі заплановані справи. Самая дорогая в истории свадьба была в Индии в 2004 году, и потратили на нее 70 миллионов долларов. И почему? Потому что замуж выходила дочь местного миллиардера и молодой банкир. Ну, зрозуміло, звісно, тепер, чому це найкоштовніше весілля. Але рекорд може встояти недовго, тому що виступ Дженніфер Лопес коштує 1 мільйон євро, Стінга – 1,5 мільйона євро, а красунчика Енріке Іглесіаса – 500 тисяч євро. Так, і якщо їх всіх пригласити на одну свадьбу, дуже все буде серйозно. Ну, а скільки денег у остальных звезд, не только у Енріке, не только у Дженніфер, у Стінга. Сколько вообще денег у мировых знаменитостей, расскажет наш эксперт Катя Косенкова. Катя, тебе слово. Вітаю Аню та Мітю. Продуктивного ділового ранку усім глядачам. З вами Катерина Котенкова. Впродовж доби світові стрічки сповнені новин про спустошення гаманців найпопулярніших зірок. За мить ви дізнаєтесь, хто селебріті зробив цікаві інвестиції та підтримав благодійними грантами екологів. А хто розшукує адвокатів, аби відбитися від боргів? Відома співачка Бейонсе з чоловіком-репером Джей-Зі оселилися з дітьми в маєтку, розташованому в Бель-Ейр, престижному районі Лос-Анджелеса. І вже стали власником ще одного будинку. Але цього разу обрали для придбання нерухомість в Вістхемптоні. Садиба, яку пара купила за 26 мільйонів доларів, розташована поряд з мальовничим ставком і 4 гектарами заповідних луків. В основній будівлі розташовані 7 спалень, ванні кімнати з мармуру. На території маєтку є окремий будинок для гостей. Тож Мішель Вільямс, Келі Роуленд і іншим друзям Бейонсе буде зручно гостювати у зіркового подружжя. Кім, Хлоя і Кортні Кардаш'ян судяться з Крісом Дженнером, який керував косметичною компанією. Він стверджує, що сестри Кардаш'ян винні в тому, що компанія зазнала збитків в розмірі 32 мільйони доларів. Сестри Кардаш'ян уклали угоду з керівництвом компанії, за яким вони повинні були рекламувати і всіляко сприяти зростанню продажів продукції компанії. Але компанія Boldface була перейменована, і на її основі була створена інша компанія. І хоча через ребрендинг суть угоди не змінилася, і зобов'язання кожної зі сторін договору залишилися в силі. Але компанія може претендувати і на 32 мільйони доларів. Фонд Ді Капріо The Leonardo DiCaprio Foundation готовий виділити 20 мільйонів доларів екологічним організаціям, які займаються охороною навколишнього середовища. Актор не вперше виділяє гроші на благодійність. За 19 років кінокар'єри було виділено грантів на понад 80 мільйонів доларів.
Кошти отримують організації, діяльність яких спрямована на проблеми зміни клімату, охорони тваринного світу та ландшафту, охорони морської флори і фауни тощо. Ось такі грошовиті події із зіркового світу привернули увагу. З вами була Катерина Кутенкова. Я бажаю процвітання вам та вашому бізнесу. І надаю слово студії. Британський дослідницький центр опублікував прогноз з ВВП провідних країн світу до 2030 року. Мені цікаво, перейдіть ли Індія Китай, во-первых, і сохраніть ли своє місце Британія після Брексита? Посмотримо. Британський дослідницький центр оприлюднив футуристичний прогноз щодо ВВП провідних країн світу. І сталася сенсація – гаряча п'ятірка змінилася. Економіки яких країн стануть провідними, дивимося у рейтингу уже за мить. На п'ятому місці за ВВП буде Німеччина. Фактором невизначеності залишається міграційна політика. Вважається, що населення країни до 2030 року зросте приблизно на 1 мільйон осіб. В основному за рахунок збільшення кількості мігрантів із Сирії. Купівельна спроможність Німеччини досягне майже 4 трильйонів доларів, що зробить її найбагатшою економікою серед усіх європейських країн. 15,5% німців ризикнуть балансувати за межею бідності, що є досить великим відсотком для такої високорозвиненої країни. Четверте місце за ВВП прогнозується Японії. У цій країні найслабший прогноз зростання серед усіх розвинених країн. ВВП на душу населення Японії становить 37 тисяч доларів на душу населення. Із 2010 року 16% японських громадян живуть за межею бідності. Через це країна, яка сьогодні є третьою за обсягами світовою економікою, до 2030 року втратить одну позицію, обійнявши четверте місце. Третє місце захопить Індія. Ця країна обійде Велику Британію за ВВП уже у 2019 році, а у другій половині 21 століття стане світовим лідером. У цілому країни Центральної Азії будуть найпотужнішими за темпами зростання впродовж наступних 15 років. Вона збільшить частку світової економіці у 3 рази – до 10% у 2030 році. Щоправда, грошова реформа і пов'язана із нею криза стала ударом для економіки. В країні стало менше на 11 мільярдерів і 86% готівки. Незважаючи на переконливе у майбутньому економічне багатство Індії, третина населення живе за межею бідності. США поступилися лідерством у футуристичному рейтингу. Хоча час ще є і ситуація може змінитися. За прогнозами, американську економіку перевершить китайська. Тривалий час із 2023 до 2030 року коливання економіки за обсягом ВВП становитиме 20%. Незважаючи на втрату позицій світового лідера, Сполучені Штати, на думку аналітиків, залишаться світовим технологічним лідером. Перш за все в IT-галузі, від якої залежить ефективність світової економіки. І нарешті перша сходинка. За прогнозами, до 2027 року китайська економіка перевершить американську, а до 2040-го сягне обсягів у 50-55 трильйонів доларів. Між Китаєм і Сполученими Штатами із 2023 по 30 роки суперництво гарантується. Коливання становитиме 20% за обсягом ВВП. Але все ж економіка Китаю буде більшою. У довгостроковій перспективі Китай залишатиметься світовим лідером за розміром економіки до 2060 року. Приближается время сдачи отчета за 9 месяцев, а там не за горами уже и Новый год. Поэтому какие изменения ожидать в бухучете и что стоит сделать прямо сейчас? Ну а відповіді на всі ці питання знає і розкаже нам скоро, буквально за мить. В студії це Олена Макеєва. Чекаємо. Олена Макеєва, експерт з аудиту. Закінчила Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана за спеціальністю «Бухгалтерський облік і аудит». Отримала ступінь кандидата економічних наук Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Спеціалізація – обов'язковий аудит, узгоджені аудиторські процедури, податковий консалтент, due diligence review. Має сертифікат аудитора Аудиторської палати України серії А та сертифікат ACCA «Міжнародна фінансова звітність». Заступник міністра фінансів України 2015-2016 років. Радник міністра фінансів України 2016-2017 рік. Зараз є головою ради директорів аудиторської фірми «Аксенова та партнери». Віце-президент і засновник міжнародної громадської організації «Рада незалежних бухгалтерів та аудиторів». Доброе утро.
Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, наш традиционный вопрос, который мы задаем всем нашим гостям. Какое ваше самое запоминающееся утро? Ну, напевно, це останній ранок, який був дуже яскравий після того, як я пробіжала марафон в Швейцарії, найкрасивіший марафон в світі, Юнгфрау-марафон. І я пригадую цей ранок, я переможеця, тому що я отримала цю медальку, я бігла 42 кілометри. І, до речі, всього три жінки за 25 років брали участь в цьому марафоні, серед них я. А чому тоді фрау? Називається Юнгфрау-марафон. Це в перекладі з німецької мови означає юна дівчина. І всього три дівчинки тільки? Ну, за 25 років всього три жінки. Три жінки мається на увазі з України. А звичайно, зазвичай десь 25% жінок беруть участь від загальної чисельності в цьому марафоні. Він вважається найкрасивіший, і цей горний марафон, тобто там дуже великий перепад висот, і фініш, він на понад 2000 метрів знаходиться. Майже на горі. Яскрава подія. Взагалі-то для нас честь тоді сидіти з вами. Одна з трьох жінок з України. Дуже цікаво. Це просто було там два тижні тому, і для мене це воно ще все яскраві дуже спогади про цей ранок, тому що я дуже переживала. Це для мене перший марафон, і я дуже переживала, щоб добігти до кінця. Я не ставила собі будь-яких там цілей, скільки часу я витрачу на це. Але от головна мета була добігти. Дуже добре. Ну, тепер до серйозних питань від марафонів, як то кажуть. Які зміни чекають на бізнес в бухгалтерському обліку? Насправді, ми чекаємо на цій сесії прийняття в другому читанні закону про бухгалтерський облік. Цей закон про бухгалтерський облік є однією з вимог нашої в рамках нашої угоди асоціації з Європейським Союзом. Тому вкрай важливо привести у відповідність наше чинне законодавство в царині бухгалтерського обліку до європейських стандартів 34-ї директиви ЄС. Що це, якщо говорити простими словами, що змінюватиметься завдяки цьому закону? По-перше, в законі чітко вказано, що якщо первинні документи містять якісь несуттєві неточності, це не може бути підставою не визнавати господарську операцію. Що ми бачимо на практиці? Часто дуже податкові органи, зараз я дуже рада, що така практика йде в історію, але ще рік тому це було дуже активно. Податкові органи виходять на перевірку і зазвичай шукають помилку в первинних документах. І це стає підставою для донарахування шалених штрафних санкцій. І от в цьому законі прописано, що якщо є несуттєва якась неточність в первинному документі, але ця неточність не дозволяє визначити в будь-якому разі, яка це була господарська операція, то такий документ первинний не може вважатися невизнаним, да, з боку контролюючих органів. По-друге, розширюється перелік підприємств, які мають застосовувати міжнародні стандарти фінансової звітності. Мова йде про великі підприємства, а також про підприємства, які займаються видобутком корисних копалин. Це дуже світова практика. Я переконана, що будь-який українець буде зацікавлений в тому, щоб діяльність найпотужніших підприємств України була прозорою і відкритою, щоб кожен зміг ознайомитися з фінансовою звітністю. Далі є нові критерії до визнання мікро, малих, середніх, великих підприємств. Насправді це приводиться у відповідність до європейських стандартів. Адже коли мова йде про фінансування малого бізнесу з боку міжнародних організацій в Україні, то цілком доречно, щоб і ми визнавали, що таке малий і середній бізнес відповідно до тих європейських стандартів, до яких ми там прагнемо, які фінансують нас. Так? Тому отакі зміни, вони дуже позитивні і найголовніше, вони дозволять нам виконати вчасно ті вимоги, які прописані в асоціації з Європейським Союзом. І хочу нагадати, що в минулому році вже закон про бухгалтерський облік вже зазнав змін, і на сьогоднішній день дуже спрощені вимоги до первинних документів. Сьогодні інвойс може бути єдиним документом для бухгалтерії, але, на жаль, сьогодні невелика кількість бухгалтерів готова відмовитися від цієї паперової роботи, тому що, ну, бухгалтери звикли, що вони
них дуже багато папірців, вони головні в компанії, і тому вони неохоче відмовляються від актів виконаних робіт і так далі. Вони не хочуть інвойс бачити як єдиний документ. А будет ли определяться список стран для целей применения ТЦО, не только? Трансферне ціноутворення, воно також модифікується, змінюється законодавство, тому що змінюється законодавство в всьому світі. Дійсно, вже не перший рік Кабмін визначає перелік країн, де ставка податку на прибуток значно нижча, ніж в Україні. І це робиться задля того, щоб встановити, з якими країнами господарські операції будуть знаходитись під особливою увагу з боку контролюючих органів. І, відповідно, ціна по таких операціях з такими країнами повинна бути обґрунтована, чи відповідає вона ринковій ціні. І такий список, він формується щороку, і це не є якимось небезпечним або неправильним з точки зору міжнародного законодавства. Кожна країна знає, де її податки нижчі, ніж взагалі по світу, або серед країн ОСІД, або серед країн Європейського Союзу. Тобто цей перелік країн, він визначений в світі, в Європі, але він уточнюється для українського законодавства Кабінетом міністрів. А скажіть, у зв'язку з санкціями, чи не дешевше передавати бухгалтерський облік на аутсорсинг? Ви знаєте, насправді цей ринок, він дуже молодий, аутсорсинговий в Україні. І для того, щоб він дуже активно розвивався, щоб був попит на цю послугу, необхідно змінити умови щодо відповідальності. На сьогоднішній день відповідальним за організацію бухгалтерського обліку в компанії несе директор або керівник цієї компанії. А в більшості європейських країн відповідальність за бухгалтерський облік несе персонально той бухгалтер, який веде бухгалтерський облік. Більш того, несе відповідальність та має право застрахувати свої професійні ризики. Отже, коли бухгалтер буде нести відповідальність за ту роботу, яку він виконує, тоді аутсорсинг буде мати більший попит в нашій країні. На сьогоднішній день аутсорсинг, він коштує дорожче за роботу бухгалтера, тому що бухгалтерів в Україні дуже багато. І, там 10 років ще тому будь-який вищий навчальний заклад мав спеціальність з бухгалтерського обліку. Я пригадую, в свій час я поступила до Національного авіаційного університету, там теж був бухгалтерський облік, але якість цієї освіти в різних університетах економічно вони відрізняються. Тому я побігла в економічний університет з авіаційного. Тому, ви знаєте, бухгалтерів дуже багато, і дійсно мати сьогодні в штаті бухгалтера це дешевше, ніж мати договір з аутсорсинговою компанією. Але якщо ми говоримо про відповідальність, то якраз з точки зору відповідальності компанії вигідніше передати бухгалтерію свою на аутсорсинг разом зі всіма ризиками, які є з точки зору бухгалтерського і податкового обліку. Тому що дуже важко доказати в суді, що бухгалтер дійсно зробив помилку. І в більшості випадків відповідальність буде на директорові компанії. А ви советуєте ризики страхувати? Да, звичайно. Ну, в аудиторському бізнесі це вже є частиною культури, і ми обов'язково страхуємо нашу професійну діяльність на той випадок, якщо наш аудитор зробить помилку. Я вважаю це нормальним, тому що будь-яка людина, вона має право зробити помилку. Да? Звичайно, ми встановлюємо такі правильні системи контролю в компанії, щоб запобігти помилкам, які можуть призвести до фінансових санкцій. Але в будь-якому разі така відповідальність, вона страхується в всьому світі. Сьогодні, візьміть, будь ласка, приклад Польщі. Там також дуже багато бухгалтерів, але ти укладаєш договір з кожним окремим бухгалтером, і цей бухгалтер самостійно страхує свою відповідальність перед своїм клієнтом. При вступлении изменений, исправление ошибок в уже поданной отчетности, можно ли избежать ответственности, если исправлять эти ошибки самостоятельно? Справа в том, что... Гарне питання дуже. Якщо ця помилка пов'язана з неправильним нарахуванням податків, то, звичайно, будуть штрафні санкції. Але якщо ця помилка, вона є суто технічно і не призвела до того, що компанія не доплатила податки, то така звітність може бути відкоригована, не буде ніяких штрафних санкцій. Адже, ну,
ця практика, вона була завжди в будь-якій країні, Україна є не виключенням, тому для бухгалтерів це дуже зрозуміло. Якщо зробив помилку, не доплатив податки, то сплати штраф і доплати податки. Якщо це технічна помилка, то в будь-якому разі її можна виправити. Будь-яку звітність фінансово-податкову можна виправити. І є можливість її виправити до кінця, до граничного строку подання цієї звітності, будь-яких штрафних санкцій. А які новації в розрахунку податкового прибутку за 9 місяців 2017 року з урахуванням того, що з 1 січня були зміни? Ви знаєте, з серйозних яких змін, які потребували часу від бухгалтерів щось дослідити, вивчити або змінити свою роботу, немає. Але зараз дуже багато говориться про те, що чи треба змінювати систему оподаткування податком на прибуток. Ми зараз в Україні використовуємо класичну модель розрахунку податку на прибуток. Тобто доходи, мінус витрати і сплати 18% податку на прибуток. Але вже декілька років точиться дуже багато дискусій навколо, чи треба застосовувати так званий податок на виведений капітал. І от останні новини говорять, що це введення нової системи оподаткування прибутку, воно призведе дуже до шалених бюджетних втрат, тому наразі ця реформа не на часі. Але є серйозне коло експертів, які підтримують ідею, що нам треба все ж таки змінити оподаткування податком на прибуток, змінити систему, так звана естонська модель, і оподаткування відбувається тільки тоді, коли сплачуються дивіденди. Тобто думки насправді розділилися, але на моє особисте переконання, проблем з оподаткуванням податком на прибуток в Україні немає, і все зрозуміло, і у бухгалтерів зручно заповнювати і податкову звітність. Тобто все дуже зрозуміло, дуже прозоро, і на відміну від більшості європейських країн, в нас немає будь-яких обмежень на врахування витрат для розрахунку податку на прибуток. Навіть невідрядження, навіть представницькі витрати, будь-які витрати компанія може враховувати і зменшувати таким чином собі податок на прибуток. Хоча в більшості європейських країн є обмеження, скільки грошей у відсотку або в сумі компанія може витрачати, наприклад, на представницькі витрати, коли йдеш в ресторан і маєш якусь співбесіду, або дискусію, або переговори, наприклад. А є ли різниця в підходах к безнадіжній дебіторській і безнадіжній кредиторській задовженості? Ви знаєте, на сьогоднішній день бухгалтерський і податковий облік, вони максимально наближені. І в більшості випадків господарські операції і дебіторська, кредиторська заборгованість, вони регулюються бухгалтерськими стандартами. І я дуже рада, що наші національні бухгалтерські стандарти, вони не дуже сильно відрізняються від міжнародних стандартів фінансової звітності. Отже, ми використовуємо єдину мову спільно з європейцями. Тому будь-яких обмежень з точки зору податкового законодавства або якихось спеціальних правил немає. Ми користуємося в роботі бухгалтерськими стандартами і принципами щодо обліку дебіторської, кредиторської заборгованості. А як змінилися підходи до коректувань фінансового результату за операціями нарахування використання резерву сумнівних боргів? Ви знаєте, це також суто бухгалтерські питання. Кожна компанія розраховує резерви. Що таке взагалі резерв? Це можливість витратити ці гроші в разі, якщо будуть певні обставини в майбутньому. І компанія повинна зарезервувати так, щоб в майбутньому в неї була можливість розрахуватися. Тому це бухгалтерське питання, воно абсолютно не впливає якось на податковий облік, і я взагалі не бачу проблем з розрахунком цих резервів. Є інше питання, коли бухгалтері не дуже гарно знають законодавство і взагалі не нараховують резерви. Це гірше з точки зору управління підприємством, так, і прогнозуванням і плануванням його діяльності. Нематериальные активы. Что изменилось в связи с исключением определения НВА из налогового кодекса и как быть с роялті? Ви знаєте, в податковому кодексі чітко сказано, що якщо будь-якісь господарські операції не визначені податковим законодавством, то слід керуватися законом про бухгалтерський облік і бухгалтерськими стандартами. Тому якщо кожен бухгалтер, я переконана, знає, що якщо немає чітко визначеного механізму оподаткування, то треба керуватися бухгалтерськими стандартами. Таких питань дуже багато.
багато. І тут головне, щоб бухгалтери гарно знали національні бухгалтерські стандарти і закон про бухгалтерський облік. Тобто податкове законодавство не може описати всіх правил оподаткування тих чи інших господарських операцій. На це є бухгалтерський облік. І взагалі-то бухгалтерський облік, він дуже такий демократичний. Да? Кожен бухгалтер може приймати рішення, яким чином він буде обліковувати господарську операцію. Тобто вони флексибл дуже такі. Бо ти можеш самостійно встановлювати правила. Бухгалтер навіть може сьогодні встановити свій план рахунків. У нас є рекомендований план рахунків, як використовується Мінфіном, рекомендований. Але це не заважає компанії використовувати той, який буде більш зручним. Тобто бухгалтерські стандарти, вони дуже динамічні, вони дуже прості, і це як конструктор, ти їх можеш використовувати самостійно. Є більш-менш чіткі норми, а є там, де може бути зручно до використання в залежності від бухгалтера і програмного забезпечення, яке використовується в компанії. Угу. Дивіденди на користь платника податків, рішення про виплату є, виплат немає. Що відображати в додатку різниці саме? Ну, насправді, якщо дивіденди не виплачуються, то, відповідно, вони тільки нараховані в бухгалтерському обліку. І мова йде про те, коли утримувати податок. І податок утримується в момент виплати таких дивідендів. Тому наразі в додатку до податкової декларації цієї господарської операції відображено не буде, тому що не утриманий податок. А изменится ли порядок указания кодов товаров, прежде всего, для товаров ВННН? Ну, насправді, це така новація з точки зору оподаткування податком на додану вартість. І сьогодні абсолютно во всіх податкових накладних з ПДВ повинні бути вказаний код цього товару або послуги. І система налаштована таким чином, щоб податкові органи могли перевіряти, що, наприклад, якщо ви купили папір, то і продати ви можете папір або то, що ви зробили з цієї сировини. І щоб не було таких випадків, коли ви купили папір, а продаєте стільці. Та? Угу. І саме це направлене, от як вимога показувати код товару в податкових накладних, воно якраз направлено на те, щоб боротися з податковим шахрайством з податку на додану вартість. Тому воно працювало певний час в тестовому режимі, коли компанії могли протестувати. Зараз воно вже працює в офіційному законодавчому полі. Я знаю, що були деякі проблеми в компаніях, тому що не знали, як правильний код ставити, або не було визначено коду. Але останні 2 місяці я не чула, що були якісь проблеми з використанням цих кодів. Тобто, я так розумію, що всі бухгалтери розібралися з цим, а якщо і є така статистика, то вона поодинока. Ну, я вірю, що після ваших таких от подробностей вони розберуться точно вже, хто хотів, хто не хотів розбиратися, все у них вийде. Спасибо, що прийшли сьогодні в студію. Хорошого дня і, звісно ж... Дякую вам. Да, всього доброго. Друзья, всем доброе и деловое утро. Наш эфир уже заканчивается. Митя Кулешов и Анна Козлова были сегодня для вас, будили вас и, надеемся, принесли очень много полезной информации в вашу жизнь. И что мы будем говорить завтра? Мы будем говорить завтра про экспортную стратегию. И когда компания собирается выходить и усвоивать другие рынки, какую саме треба так сделать эту экспортную стратегию? Какие базовые складові треба в ней изменить, можливо. Ну, а также у нас завтра будет гость, который расскажет нам, если вы решили все-таки уйти из бизнеса, немножечко отдохнуть, то можно передать управление своей компанией управляющему какому-то персоналу. Но как это правильно сделать? И как не втратить кабутка? И как не потерять прибыль, прежде всего. Это уже будет завтра, поэтому, друзья, всем хорошего дня. Пока. На все доброе.